Вітаю! До вашої уваги зведення Міністерства оборони України щодо обстановки в районі проведення операції об'єднаних сил за минулу добу та станом на сьогодні, 17 серпня. Вчора, 16 серпня, російсько-окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Біля Золотого 4 ворог вів вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Широкиного обстрілював українські позиції зі станкових протитанкових і ручних протитанкових гранатометів, а також і зі стрілецької зброї. На Приазов'ї в районі населеного пункту Водяне окупанти вели вогонь із ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Збройні формування Російської Федерації обстрілювали наші позиції із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї і у напрямку населених пунктів Новомихайлівка та Причепилівка. В результаті ворожого вогню один військовий отримав вогнепальне поранення, несумісне із життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Станом на 12 годину поточної доби з боку ворога зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Поблизу Причепилівки противник двічі порушив режим тиші, обстрілюючи позиції наших захисників зі стрілецької зброї, а в напрямку населеного пункту Водяне, що біля Донецька, збройні формування Російської Федерації застосували міномети 120-го калібру. Внаслідок ворожого обстрілу одного військового було поранено. Наразі він перебуває у лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Надії російських окупаційних військ українські захисники дали адекватну відповідь. Про всі факти порушення режиму припинення вогню повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, діяльність російських формувань на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях призводить до подальшого зростання загроз безпеці цивільного населення. Зокрема, 11 серпня із Росії прибуло близько 10 вантажних автомобілів із боєприпасами і протитанковими та протипіхотними мінами. Протягом минулого тижня здійснювалось інтенсивне мінування прилеглої до лінії зіткнення території мінами ПОМ-2, ПМН-2, МОН, ОЗМ-72, які заборонені міжнародними конвенціями. Міновибухові загородження встановлювалися як засобами дистанційного мінування, так і диверсійно-розвідувальними групами окупантів. Водночас інтенсивне мінування місцевості призводить до втрат серед особового складу підрозділів противника. Наразі це вся інформація. Слава захисникам України! Слава Україні!